У Дніпрі діють більше 40 кладовищ, це понад 500 гектарів землі. І більшість з них усіяні штучними квітами та вінками. Вони починають шкодити екології ще на етапі виготовлення, адже для цього використовуються нафтопродукти. Цінова політика на сьогоднішній день іскусних цвітів, я думаю, перевищає, якщо ви замітили, цінову політику живих цвітів. Лояльні і правильні, я думаю, приобрести живі цвіти, принести на кладбище і віддати почесті своїм умершим. Потому что искусственных цветов несется на кладбище очень большое количество. И они выбрасываются и под могилы, и на захоронение уже заброшенных могил. На кладовищах Дніпра через такі штучні квіти накопичується дуже багато сміття. Після того, як вінки втрачають свій презентабельний вигляд, їх, як правило, вивозять на сміттєвий полігон. Однак деякі люди їх спалюють. Такий спосіб утилізації небезпечний для здоров'я. Згораючи штучні квіти виділяють в навколишнє середовище важкі метали і діоксини. Протягом року на території кладовищ міських збирається до сотні тонн штучних квітів. Період розкладу цих елементів декору наших кладовищ становить від сотні до 500 років. Експерти просять утриматися від купівлі штучних квітів. А що про це думають мешканці Дніпра та яким квітам віддають перевагу? Тому що екологія, вони плохо розлагаються, і ці красителі, і мусор. Ну, в общем, я не сторонник вообще таких цветов. Да, у мене тут 3 могили, 4 чоловіка похоронено. Я предпочитаю живые, свежие. Живые, искусственные. В природе все равно. А людям то, что они поставили, приходят и красиво, то тоже вреда же нет, я думаю. Живые, ну как бы традиционно, но это мне от родителей передалось, как бы так и традиционно все-таки живые. Нагадаємо, що цьогоріч медики закликають не відвідувати кладовище у поминальні дні, щоб убезпечитися від ймовірного скупчення людей. Крім того, діють обмеження з транспортом. В місті не запускатимуть додаткові маршрути на поминальні дні, як це робили у докарантинні часи, аби зменшити кількість пасажиропотоку у транспорті. Представники духовенства також нагадують, що в ці дні головне – молитва та пам'ять про померлих, а не присутність на цвинтарі. Маргарита Сопільняк, Андрій Лисенко, Маргарита Кузьменко. Новини Д1.